12 дитячих будинків Луганщини відвідає Вінницький Дід Мороз напередодні новорічних свят. Турне на Схід розпочнеться 15 грудня і триватиме більше тижня. У кожному сиротинці Дід Мороз, волонтери та артисти проведуть по кілька годин. Окрім різноманітних смаколиків, дітям повезуть іграшки від китайської діаспори. Однак головне в місії Діда Мороза – прагнення подарувати дітям любов та турботу. Наша головна ціль – це наші діти, як в військовій формі, так і ті діти, які там підростають. Регіон – це ця сіра зона, яка тягнеться навколо АТО, він досить широкий, там дуже багато розкаже. Олександр, він більше їздив там і знає, і там дуже багато різних дитячих закладів. Самих різних категорій. Акцент на матеріальних подарунках для вихованців інтернатів команда Діда Мороза не робить не просто так. Кажуть, речами та їжею діти забезпечені, проте обділені увагою. Ідея яка? Тобто ми в тому році робили це, практикували, об'їхати всі дитячі дома, подарити діткам радість, внимання і, скажімо, маленькі подарочки, які, скажімо, ми повеземо туди. Потому что, как общаюсь часто с директорами, они говорят, у нас, в принципе, по обеспечению все неплохо, а деткам надо внимание. В принципе, то, чего вот мы хотим этой поездкой добиться, это пообщаться с детками, пообщаться, провести по 2-3-4 часа, насколько у нас позволит это время, побыть с ними. Завітати Дід Мороз із командою планують і до військових, що захищають Україну на Сході. Для них повезуть улюблений смаколик, оселедці та ще кілька тонн їжі, фруктів. А ще напечуть святкового печива. Планує Дід Мороз започаткувати на Сході традицію грати в їстівні шахи. Такий турнір у Вінниці вже є щорічним. Олександра Попович, Юрій Якубенчук. Новини. Телеканал Вінниччина.